У XIX столітті багато хіміків вважали, що органічні речовини живих істот дещо відрізняються від неорганічних сполук неживої природи. Але цей погляд було спростовано новими відкриттями. 1828 року німецький учений Фрідріх Велер, працюючи у своїй лабораторії, помітив щось незвичайне. Трохи раніше він помістив у пробірку неорганічну речовину, амоній ціанат. Тепер Велер виявив у мензурці близько 1 грама білих голчастих кристалів. Примітним було те, що раніше Велер уже бачив такі самі кристали, але існувала одна важлива відмінність: ті кристали були органічними. Він отримав їх під час вивчення хімічного складу різних речовин, виявлених у сечі. Щоб повністю переконатися у своїй правоті, велер почав вивчати нові кристали. Помилки не було. Це були такі саме кристали, що й одержані раніше. Отже, він одержав органічну сполуку сечовину з неорганічної речовини.